Надзвичайно ніжний сметанник Twix без випікання та желатину. Для основи печива потрібному в блендері поєднуємо з розтопленим вершковим маслом. Кладемо 2 третини маси в форму з пергаментом і формуємо дно разом з бортиками. Для карамелі на середньому вогні розтоплюємо цукор, додаємо сіль, м'яке вершкове масло і перемішуємо. Також додаємо вершки, знову перемішуємо і помішуючи тримаємо на вогні декілька хвилин. Переливаємо в чисту ємність і даємо охолонути, щоб вона загуснула. Для начинки яйця поєднуємо з цукром, сіллю та борошном. Тепер додаємо сметану. Вигідно придбати можна в сільпо по ціні тижня. Ретельно перемішуємо, ставимо на середній вогонь і помішуючи варимо до загущення. Охолоджуємо до кімнатної температури, а в цей час збиваємо міксером м'яке вершкове масло, потім додаємо заварну основу і перемішуємо міксером. Кладемо на основу, добре розрівнюємо і зверху покриваємо карамеллю. Посипаємо печивом, що залишилося, притискаємо і прибираємо в холодильник на ніч. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте!